Este atrativo metir, crisol, e sim радив лаучи. Тож ми прибрали всі лаучки, тепер у нас в куполі всі місця, м'які, дуже комфортні крісла. У куполі у нас тепло, десь біля 20-21 градуса. Усі, так би мовити, активності, що ми маємо, ми занесли до купола, тож нічого такого, що буде некомфортно для людини, в нас вже немає. Все в теплі, все в комфорті, туалет, Wi-Fi, комфортна розсадка. Все для покупців.